Дякую. Безумовно, сьогодні подія знакова, перш за все, для нашого університету, тому що я відношу цю нагороду нашому університету, якому вже 121 рік. Я пишаюсь тим, що я живу в Дніпрі і ніколи не залишав, я закінчував університет. І сьогодні майже 40 років очолюю Дніпровську політехніку, яка має і рейтинг, і має здобутки, і має чудові кадри, і класних студентів. Для мене ця нагорода – це, я так розумію, оцінка моєї плодотворної діяльності на той період, коли я працював на станції, приїхав я на даний момент старший машиніст енергоблоків. Моя задача основна – це контроль роботи обладнання по виробництву електричної енергії, електроенергії.